30 жовтня о 3-й ночі сталася пожежа у кав'ярні на проспекті Дмитра Яворницького. На камерах спостереження видно, як два спритники за лічені секунди вибили скляні двері та закинули всередину пляшки з легкозаймистою речовиною. Спрацювала антипожежна сигналізація. На місце прибули рятувальники, пожежу ліквідували. Але без збитків не обійшлося. Вогнем знищено обшивку стелі та пошкоджено декоративне оздоблення стін, меблі та внутрішнє обладнання. Працівники закладу кажуть, за попередніми підрахунками завдано збитків на $350 000. Представники кафе називають цю подію рейдерським захопленням. Наразі справою займається поліція. Полиция ведет расследование, мы ищем виновных. Надеюсь, что в скором времени они найдутся, и мы возместим свои убытки.